привіт! Сьогодні з персю починаємо чи продовжуємо. Сьогодні я зроблю соус чілі, солодкий чілі. Нарвала персю, зараз почищу. Мені потрібно буде для цього рецепту кілограм почищеного перцю солодкого і перець чілі потрібний. Так, ну що, я все підготовила. Відразу скажу, що солодкий чілі чому називається? Тому що перець болгарський і чілі йдуть в рівних пропорціях. Тобто, якщо ви берете пів кілограма персу, то пів кілограма чілі. По опиту я ніколи не роблю, як в рецепті, тому що я перець чілі використовую із насіння. І щоб не дуже таке гірке було, і щоб менше давати цукру, я зробила отакий рецепт. Що я беру? 2 кілограма чищеного перцю, 300 грамів перцю із насінням гіркого, 300 грамів часнику, 150 грамів солі, 500 мл яблучного оцту. Краще, звичайно, брати весь яблучний, але в мене тільки ось півлітри було яблучного оцту, то я додам десь 500 мл ще 9%. 400 мл води, 150 грамів крохмалю кукурудзяного і 1,5 кілограма цукру. Що я зараз роблю? Зараз я перець, часник, гіркий перець перекручую через м'ясорубку. Уже беріть, який вам ніж подобається, сітку. Чи дрібну, чи крупнішу, я беру на середню. Перекручую гіркий перець разом з насінням. Буду готувати у цьому казані. Ось я перекрутила. Зразу скажу, що перець чілі дуже такий їдкий. Тому в кого астма, нехай хтось інший перекручує, тому що прямо відчувається, як кажуть, шкребе в горлі. Додаю 150 грамів солі, це 5 столових ложок, 1,5 кілограма цукру. Поки що, ну ви знаєте, в мене такий перець, я його куштувала, гіркий. Так, щось не гіркий, а зараз як куштувала, боже, який же ж він гіркий. Дуже-дуже гіркий. Так, додаю 500 мл яблучного і поки що 200 мл звичайно, 9%. Але ви можете брати літр яблучного, сміливо. Так, поки що, скільки тут у мене? Так, 200 мл. Розмішую і оце ставлю на вогонь. Закипить, проваримо хвилин 15. Я не люблю дуже довго варити це все, щоб щось тут зберіглося. І потім додамо розведений крохмаль. Перця достатньо, тому що я кажу, що якщо один до одного, ви просто його не будете їсти. Там цукру потрібно буде вгатити на 500 грамів перцю болгарського гіркого 1 кілограм. Ви розумієте, це дуже багато цукру. Ну на щось скільки. Так, поки в нас 1,5 кілограма тут цукру, ставлю на вогонь і варю хвилин 15. Поки що не перебираю, нехай стоїть, тоді по смаку скуштую. Ну що, по смаку мені, я додам ще 100 мл і все інше дуже-дуже смачно. Я набрала 150 грамів кукурудзяного крохмалю. Можете стерилізувати півлітрові баночки, які ви там будете закривати, я в півлітрові. Стерилізуємо і потім будемо розливати і окутувати. Щоб прибрати весь посуд, я зараз беру ємкість, виливаю 400 мл холодної води і висипаю сюди крохмаль. Дивіться, коли в мене ще не кипить, але скоро-скоро закипить, буде така біла зверху, ну не біла, рожева, коралова піночка, я її не знімаю. Закипить, 15 хвилин варимо. Так, ну що, дивіться, кипить, я зробила більше, 15 хвилин прокипіло. Я розколотила цей крохмаль і додаю його сюди. Додаю вогонь, помішую, заварюю, 5 хвилин з крохмалем прокип'ячу і простерилізовані банки у мене вже готові, стоять поруч, прямо зразу наливаю і закутую. Помішуйте, щоб крохмаль так рівномірно розподілився. Дивіться, який вже відразу такий густенький став цей соус. Який він смачний. Я вам чесно кажу, що ви будете готувати, от приготуєте і відразу підете купувати, або якщо у вас на огороді є, і ще будете готувати одну порцію цього соусу.
солодкого чілі. Прямо зараз я відчуваю, як складніше стає перемішувати соус, тому що він густіє на очах. І зараз він закипить, помішуючи 5 хвилин і розливаємо по банкам. Жодного грама хімії. Якщо ви будете використовувати яблучний оцет, то зовсім смакота. Хочу ще сказати, якщо ви хочете, щоб у вас цей соус був більш рідким, то давайте менше крохмалю. Тут нічого такого складного немає. Не 150, а 100 додайте. Але я люблю саме отаку структуру соусу. Бачите, вже піни цієї немає. Вона вся сюди, як кажуть, з'єдналася. І зараз будемо розливати. Але отут поки кипить, весь час помішуйте. Але обережно, тому що бачите, які бульки, щоб вас не, ну, щоб ви не обпалилися. Я хочу вам сказати, що це сьогодні я просто, знаєте, вже суто по рецепту роблю по-своєму. А буває таке, чесно кажучи, що я беру не 2 кілограми перцю, а 3 кілограми перцю, а все інше так, як я сьогодні додала. Буває різного. Ну, сьогодні суто по рецепту, крім перця чилі, тому що я люблю гостре, але вибачте, таку гостроту ми не можемо переносити, тому що дуже-дуже гостро. Все, я підготувала ось ліку, її кипятком обдала, і буду наливати і закутувати. Але це без вас, тому що ви мені трішки заважаєте. Що, в мене вийшло 8 півлітрових баночок, і ось залишилося, щоб скуштувати разом з вами. Дивіться, яка його структура. Він ще трішечки тепленький, ароматний. Я взяла шматочок. Ви знаєте, я вже поки помила той посуд, якому я варила, то я вже й наїлася. Я їла без хліба, дуже смачно, з м'ясом. Та будь до чого. Цей соус, він просто, ну, смакота. При вас куштую ще. Нема сюди. Завтра куплю ще пляшку яблучного оцту. У мене ще є перець, куплю чилі, приготую ще таку партію, тому що це, ну, дуже-дуже смачно. Бажаю вам здоров'я, бажаю, щоб те, що ви готуєте, їлося з настроєм, щоб був мир і все найкраще. А від вас чекаю вподобайки, рецептів нових, коментарів до цього відео. Всього вам найкращого. Ну, поки що ви приготуєте, приготуйтеся, пригощайтеся моїм соусом солодкий чилі. Дуже-дуже смачно.